На сьогодні ми також очікуємо грози по території області і короткочасні дощі, і вони будуть надходити до нас із території Словаччини та Угорщини. Шалена спека, яка так довго трималася на Закарпатті, нарешті потрохи відходить. Синоптики обласного гідрометеоцентру обіцяють у найближчі 10 днів щодня короткочасні дощі. Подекуди сильні, де-не-де град, а також шквалисте посилення вітру, переважно у високогірних районах. Від слабких до помірних, подекуди сильних, тому що, так як у нас зараз літній період, то локальні зливи для цього періоду у нас, звичайно ж, характерні. Подекуди, особливо в гірській частині території області, спокійно може випасти і 20, і більше міліметрів опадів за короткий період часу. Тому це класифікується як сильний дощ, короткочасний або навіть сильна злива. Звичайно, вони супроводжуватимуться грозовою діяльністю. Температура повітря так само піде на спад. Найнижчий показник синоптики прогнозують на 15 серпня. Тож стовпчики термометрів покажуть від 23 до 28 градусів вище нуля. На високогір'ї 15-20 градусів із позначкою плюс. Починаючи від завтрашнього дня і до наступного вівторка, температури повітря будуть нічні в діапазоні від 15 до 20 градусів тепла, а денні температури повітря будуть в діапазоні від 25 до 30 градусів тепла. На високогір'ї в день подекуди будуть 15-20 градусів тепла також. Вже починаючи з наступного вівторка, кажуть гідрометеорологи, температури так само будуть знижуватися на кілька градусів, і таким чином денні максимуми не перевищать 20-27 градусів тепла. У зв'язку з пониженням температур в області 4-й та 5-й клас пожежної небезпеки збережеться тільки на рівнинних територіях.